Знання, серце, душу людям за милосердя та турботу, за сумлінну працю. Такими медалями, також почесними грамотами відзначили найкращих лікарів та медпрацівників обласного госпіталю ветеранів війни. Захід, приурочений святкуванню 100-річчя Соборності України, ініціювала громадська організація Українська асоціація інвалідів АТО в Закарпатській області. Ці люди дають свою душу, знання, серце нам, учасникам бойових дій, хворим, ті, що воюють на сході нашої країни. І дійсно, я після того, як воював на шахті «Буток» у Донецькій області і прийшов потім сюди, звільнився в запас по стану здоров'я, я лежав в госпіталях і Мукачева, і Ужгорода, і бачив це шановливе ставлення і велику любов і увагу. Нагородили понад 20 працівників госпіталю урочисто в колонній залі Закарпатської обласної державної адміністрації. Ми не знаємо, коли ця війна закінчиться. Не знаємо. Так, побажати вам здоров'я всім учасникам АТО, які сьогодні живуть на території Закарпатської області. Ну, а медикам, щоб якщо щось заболить, чи щось дадуть це в знаки, якісь старі рани, щоб оказати професійно, з душою кваліфіковану медичну допомогу. Дякую вам. Колектив, який тут МРС, частина, постараюся вам в межах своїх можливостей допомагати. Але хай ви будете здорові, аби ви не хворіли, а нам платили заробітну плату, а то, що ви здорові.